Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм, святим славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули, благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелії від Матея. Сказав Господь, до кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитят, що сидять на майданах та кличуть до інших, кажучи, грали ми вам на сопілці, та ви не танцювали, співали ми вам жалобно, і та ви не били себе в груди. Прийшов, бо був Іван, що не їв, не пив, і вони кажуть, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть, оцей чоловік не нажера і п'яниця, приятель митарів і грішників. І виправдалася мудрість власними ділами. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялися. В сьогоднішній Євангелії знову маємо неначе два важливі моменти свідчення Ісуса про себе, про Йоанна, про їхнє місце і роль у проповіді або в наверненні їхніх сучасників. А також маємо неначе сельветку, цю розповідь, якими є сучасність, якою є кожна сучасність у житті християнина. Чи такого, який є аскетом, чи того, хто є милостивий. В сьогоднішньому Євангелії чуємо, що цей рід, як каже Ісус, не вміє виправдати, мудрість цього роду не виправдовується. Але слова Ісуса, як мудрість, виправдовуються ділами. Тобто діла Ісуса свідчать про нього і розповідають, ким він є. В той час, коли поглядом, і знову повертаємося до Євангелії, недільної Євангелії, яким поглядом дивимося, яким поглядом люди дивилися на Йоанна, яким поглядом дивилися на Ісуса, як завжди були упереджені до них. Ніби з однієї сторони очікують Божої потіхи, а з іншої сторони є упереджені. Шукають, на чому б неначе спіймати, чим засудити. Отже, цей рід, як каже Ісус, є подібний до дітей, які роблять все навпаки. Коли треба танцювати, не танцюють, коли потрібно співати, не співають. Рід, який діє навпаки. І навіть більше, дивлячись на Ісуса і те, що робить, звинувачують його, що є недобрим чоловіком, бо з недобрими чоловіками, грішниками приятелює. Не бачать те, що привертає їх до Бога. Неначе свого роду показує Ісус сьогодні і говорить нам про хворобу серця, на яку можемо навіть не підозрювати, що ми хворіємо. Закам'янілість. Бо на кінці Євангелії закінчується словами, Ісус докоряє містам, де найбільше відбулося чудес. В нашому житті також чудес Божої присутності відбулося багато. Але чи ми є вже навернені до Нього, до Його Слова? Чи ми вже уподібнилися і уподібнюємося до Ісуса? Чи бажаємо бути як Він? Господи Ісусе, допоможи нам бути не тільки слухачами Твого Слова, але виконавцями Його в нашому житті. Дай також, щоб і наші вчинки виправдали наше життя, пояснювали наше життя, а для нас були нагодою стати перед Тобою, щоб сказати «Дякуємо Тобі, Господи». Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.